Слава Україні! Друзі, хочу таку висловити подяку своїм друзям, які друзі в дійсності є по всьому світу, можна сказати. Хочу подякувати Феді Логвін та його сім'ї, які надають фінансову допомогу для наших збройних сил. Ми стараємося допомагати чим можуть, і наша родина з Штатів допомагає цьому. Ми дуже-дуже щиро вдячні Феді Логвіну, а також його сім'ї. Також хочу висловити щиру подяку своєму кумові Сергію Махаревичу і його синові Севі, його друзям, які нас завжди підтримували. І я надіюсь, будуть підтримувати, бо роботу одна людина не може виконувати ту роботу, яку вона виконує. А спільною командою ми завжди, я думаю, що ми приносимо небайдужу користь не тільки Україні, а всьому українському народу. Ми стараємося вигнати клятого ворога з нашої землі. І хлопці одні стараються на сході, другі на півдні. Дуже багато дійсно захисників, які вдячні тим сім'ям, які допомагають за кордону нам. Це слова щирої вдячності. Сьогодні перебуваємо на благодійному концерті село Яблонів, де збирають кошти на Збройні Сили України. Раді також, що можемо долучитися маленькою часточкою і допомагати Збройним силам. Ще раз, я не назвав всіх людей, я так в індивідуальному, тому що боюся когось не назвати. Так само з Італії дуже багато людей, які допомагають нам, дійсно допомагають і коштами, і передачами, ті самі шампуні, та сама білизна, ті самі продукти. Хлопці кажуть, коли з'їли італійську моцареллу, все рівно, що побували в Італії, це для них, дійсно, хлопці вдячні всім людям, які допомагають, не то, що нам допомагають, а допомагають Збройним силам, і ми всі разом виженемо клятого ворога з нашої рідної землі. Героям слава! Будьте такими, як ви є, будьте українцями за кордоном. Ми тут ближче до ворога, а ви далі. Але ми разом його переможемо, переможемо обов'язково. Разом і сила! Слава Україні! Героям слава!